Північна Корея здійснила невдалий запуск міжконтинентальної балістичної ракети у четвер. Коли б Хеньян посилив випробування ракет на тлі спільних військових навчань Сполучених Штатів Америки та Південної Кореї. Про це повідомили джерела в уряді Південної Кореї, інформує CNN. Джерело зазначило, що йдеться про міжконтинентальну балістичну ракету Хвасонг-17. Вона змогла відокремитися на другому етапі, але, як вважають, після цього зазнала невдачі та впала в море між Корейським півостровом і Японією. Агресивне прискорення випробувань зброї викликало тривогу в регіоні. Сполучені Штати Америки. Південна Корея та Японія відповіли запусками ракет і спільними військовими навчаннями. Об'єднаний комітет начальників штабів південної Кореї у своїй заяві у четвер зазначив, що неодноразові запуски Пхеньяном балістичних ракет є серйозною провокацією, яка шкодить миру та стабільності не лише на Корейському півострові, але й міжнародному співтоваристві.